Детальніше в цьому просто зараз будемо розбиратися із ректором Національного університету біоресурсів і природокористування України, міністром освіти і науки України у 2005-2007 роках Станіслав Ніколаєнко. Долучається до ефіру телеканалу «Київ». Пане Станіславе, мої вітання, доброго здоров'я. Доброго здоров'я. Пане Станіславе, хочемо зараз обговорити з вами надчутливе питання для суспільства. І, зокрема, в Україні розуміємо, що зараз готують кардинальну реформу освіти. Є вже низка відповідних законопроєктів і ініціатив щодо цього. Але, судячи зі слів пана Федорова, якого ми щойно почули, то виходить, що університетам доведеться боротися за фінансування свого вищого навчального закладу, і вони фактично стануть небюджетними установами. Наскільки такий підхід на часі сьогодні, особливо в умовах війни, і як це може позначитись на освіті загалом? Ну, ви знаєте, дуже добре, що наша влада турбується про освіту, зокрема про вищу освіту. Єдине, що я переконаний з великого свого депутатського досвіду, вже 10 ректором і міністром, треба, щоб був віце-прем'єр-міністр чистий по гуманітарній політиці, який би опікувався вихованням дітей, школою, спортом і так далі. Тому що дуже талановитий наш віце-прем'єр Федоров, ну він не займається освітою, він озвучує те, що йому кажуть його помічники. Справа в тому, от він каже, от вибори ректора як в УКУ, наглядової ради. Так Український католицький університет – це приватний виш. І засновники, відповідно, клали гроші, то й вони і призначають. А в державних університетах обирається трудовими колективами. Це норма, яка відповідає Болонській угоді, європейській традиції. В Європі, в жодній країні світу, ректора не призначає ніяка наглядова рада, тільки в приватних вишах. А обирає колектив. Це найбільш демократична форма, коли студенти пред'являють претензії, вимоги, викладачі, співробітники, громадськість. Тому я вважаю оце так. А що стосується конкуренції вишів за, скажімо, отримання коштів і так далі, і так далі. Ну, ви знаєте, ну, опять же, це, коли коштів немає, то ніяка конкуренція не поможе. В Європі 2% внутрішнього валового продукту йде на вищу освіту. У нас війна, ми розуміємо, що немає. 2%. А в нас десь 0,4-0,5% від ВВП. Тому як ви їх не будете розподіляти, все одно коштів не буде вистачати. І, скажімо, перевід із бюджетних установ у просто отримувачі коштів бюджетних, це теж нічого не вирішить. Чому? Тому що ми зараз заробляємо кошти. Наш Національний університет біоресурсів і природокористування, він трійку-п'ятірку університетів України входить. В нас спеціальний фонд, який ми заробляємо, це майже 700 мільйонів гривень до війни. Ну, зараз десь 400. Тому просто люди не знають акценти правильні. Сьогодні потрібно підтримувати виші. А я бачу в реформах весь час намагання нас загнуздати, зашорити. Тому треба, щоб був діалог. Я закликаю віце-прем'єра Федорова, він шановний чоловік, дуже поважний, щоб він зустрівся врешті-решт хоч в одному двох колективів і послухав нас. А ми йому дурного не порадимо. Ми йому будемо добрі поради давати з досвіду європейського і нашого. Пане Станіславе, от ви кажете, спілкування та комунікація з Міністерством освіти безпосередньо. Як вона сьогодні відбувається? Так? Як от намагаються достукатись так, до університетів і безпосередньо почути їхню позицію? Так? Наскільки ця комунікація сьогодні відбувається безпосередньо, аби впливати на те, щоб якість нашої освіти стала справді на високому рівні? Була. Ну, в цілому я вважаю, що наш новий міністр Оксен Лісовий, він гарний чоловік і патріот України і таке інше. Але я хочу сказати, що його команда, особливо яка опікується вищою освітою, да, вона все знає, їй ніякі комунікації не потрібні. Вони все знають і роблять так, як вважають за потрібне. Я навіть статтю був написав «Шлях павука чи шлях бджоли». Шлях павука, коли робить людина сама і опирається на свої знання, а шлях бджоли, коли вона враховує досвід багатьох людей. Так вони рухаються шляхом павука. Понаписували проекти, затримали за них гроші, гранти і живуть собі в своєму світі. Але добре, зміни є. В понеділок буде зустріч ректорів, представників громадськості з міністром. Це він добрий крок робить. Будуть його і заступники, я думаю, будемо комунікувати. Тому що сьогодні треба, щоб була стабільність. Розумієте, той грантовий підхід, про який пан Федоров говорив, це не стабільність. Так не може сьогодні університет жити. Сьогодні набрав студентів,
Є кошти. А на другий рік не вдалося набирати, кон'юнктура змінилась, університет треба закривати. Тому повинно бути, як у Польщі, в Німеччині, стабільне фінансування, а частина буде залежати від кон'юнктури того чи іншого року. І взагалі під загрожою залишаться неконкурентні спеціальності. Інженери, будівельники, агрономи, куди діти не завжди йдуть. Тому там завжди було державне замовлення, і вони йшли в ці галузі, енергетика там, і оборонні галузі, де небагато, ну, люди не дуже, діти йдуть на ці, їм хочеться сьогодні комп'ютер, хочеться сьогодні право, гуманітарні спеціальності, так. Але ми без інженерії, без тваринництва не вийдемо. Це справді важливо, пане Станіславе, ще одна із головних ініціатив, так, це те, що кажуть в Міністерстві освіти, що зменшити кількість університетів. Прогнозую, що їх кількість може скоротитися втричі навіть, тобто можуть взяти, до прикладу, 2-3 малих університети, об'єднати в один великий. Так, мотивується тим, що, мовляв, кількість випускників зменшується, тому немає необхідності у такій кількості вищих навчальних закладів. Як ви ставитесь безпосередньо, і як університети зараз реагують на подібні заяви? Тут є логіка певна. Чому? Тому що дійсно такі процеси йдуть. Багато наших славних українців, на жаль, змушені покинути Україну. І дійсно скорочується чисельність населення, але б я розпочав би з того, щоб Міністерство економіки не гуляло і не проєкти якісь там виробляло, а проаналізувало розвиток нашої держави і назвало Міністерство освіти і громадськості, які будуть галузі в пріоритеті. А я думаю, що це перш за все будівництво, відбудова нашої економіки, машинобудування, інформаційні технології, звичайно, переробка аграрного сектору, в аграрному секторі, всі спеціальності аграрного сектору і так далі. І тоді при реорганізації вищих навчальних закладів ми повинні враховувати перш за все державний інтерес, регіональний інтерес. Тому я вважаю, що потрібно сьогодні створити такі комісії загально з участю громадськості, преси, профспілок, університетів, депутатів місцевих рад, кожній області, проаналізувати виклики, які стоять економічні перед регіоном, і з урахуванням цих викликів завдання, які будуть поставлені для того, щоб наша країна розвивалася, відбудувалася, тоді приймати рішення, а не так, хто перший прибіг до заступника міністра, і от давайте закривати ті, а мій університет підтримає. Це неправильний підхід. І ви бачите, що вже багато штангу ми даємо. В цілому напрямок то правильний, але робити його треба мудро. Для цього треба залучати людей, не думати, що ти все знаєш. Ніхто нічого сам не знає. Треба радитися з громадськістю, особливо з місцевими радами, обласними радами, міськими радами, і залучати, звичайно, і народних депутатів. Так, 100%. Комунікація повинна бути, і найголовніше, щоб все було на благо освіти. Дякуємо вам за те, що знайшли час і можливість сьогодні з нами поспілкуватися. Особливо такий день для вас. Принагідно вітаємо зі святом, з днем народження. Дякуємо. Ректор Національного університету біоресурсів і природокористування України був з нами на зв'язку, Станіслав Ніколаєнко.